За словами експертів, на сьогодні Дніпропетровська область – друга в Україні за кількістю хворих на ВІЛ та СНІД. На 2017 рік майже 842 людини із 100 тисяч інфіковані. Деякі з хворих стикаються із певними проявами дискримінації. Аби допомогти цій категорії населення, в Дніпрі стартує всеукраїнський проєкт безкоштовної правової допомоги для хворих на ВІЛ та СНІД. Організаторами виступили правозахисні організації, приймальня Українського Гельсінського Союзу із прав людини, Всеукраїнська мережа людей, які живуть із ВІЛ та Глобальний фонд. В сукупності нашої співпраці ми будемо розробляти певні схеми і механізми для того, щоб покращити правозахист людей, які живуть з ВІЛ і уразливих категорій. По всім питанням необхідно дзвонити на виділену спеціальну лінію телефон 097-383-3609. И координатор, специалист этого проекта будет уже дальше координировать и направлять соответствующие запросы и дела юристам правозащитной группы.